Христос народився, дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні у нас п'ятниця 20 січня 2023 року, а в Україні вже 331 день Великої повномасштабної кривавої війни. Знову вчорашній день був днем болю, сліз і жорстоких боїв в Україні. По всій лінії фронту. Відбуваються тяжкі військові сутички і протистояння. Ворог невпинно обстрілює кругом, куди досягає зі своєї зброї. Постраждала вчора наша Сумщина, Чернігівщина, Харківщина на північному прикордоні з Росією. За повідомленнями сь сьогоднішнього ранку вчора ворог наніс рекордну кількість ударів. З різного типу зброї по Запорізькій області було нараховано щонайменше 224 е, таких е, масованих атаки. Знову ж таки, на мирні міста і села. Потужний обстріл вчора пережив е, е, Херсон, зокрема, центр міста, житлові квартали. Близько сотні ударів було нанесено лише по одному місту. Тяжкі протистояння, тяжкі бої відбуваються знову ж таки на нашій Донеччині і Луганщині. Але ми сьогодні, стоячи перед Божим обличчям, окропляючи наші домівки, свяченою Йорданською водою, черпаємо наші духовні сили з нашої віри в Бога. Христос є світлом для свого народу. Христос Є джерелом нашої надії, нашої мужності і стійкості. Ми дякуємо Господу Богу за цей ранок, за те, що ми живі, дякуємо Збройним силам України за їхню жертовну самопосвяту, за те, що ми можемо сьогодні втішатися життям і служити Богові і рідному народові. І ми сьогодні. Проголошуємо на цілий світ, що навіть серед цього наростаючого болю Україна жива, серед тих тяжких обставин війни Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Ми вчора святкували одне з величніших свят християнського життя, християнської духовної, літургійної традиції. Свято Йорданського Богоявління. Вчора ми якось так поособливому пережили, що момент хрещення Христа у Йордані став моментом божественного усиновлення людини. Ми стали синами і доньками Божими. Це божественне усиновлення кожен з нас особисто отримав в момент святої тайни хрещення. Тому подія богоярданського явління йорданського богоявлення, відкриває зміст і сенс нашого хрещення, відкриває зміст і сенс нашого християнського життя, нашого християнського етосу, християнського способу думання, способу дії, способу життя. Але що таке усиновлення? Що означає, що ми з вами стали синами і доньками Божими по благодаті? В Новому Завіті ми маємо дві традиції, які нам намагаються пояснити хрещальну дійсність християнського життя, хрещальну дійсність нашої християнської тотожності, зокрема у сучасному світі. Сьогодні апостол Павло. Коли говорить про е, е, дар, який ми отримали у сині, говорить про дар усиновлення. Але розуміється це усиновлення е, в, в сенсі, е, що ті, що були чужі, стали своїми. Він пояснює: е, ось те занурення людини в е, божество Ісуса Христа, в Його синівство. Через природні правові стосунки, які існували в тогочасному суспільстві. І усиновлення він намагається нам пояснити термінами, які тоді були зрозумілими в сучасному суспільстві. Він нам каже наступне: усі бо ті, що їх водить Дух Божий, вони сини Божі. Бо ви не прийняли дух рабства, щоб знову підлягати боязні, але прийняли дух усиновлення, яким кличемо, Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із нашим Духом, що ми діти Божі. А коли діти, то і спадкоємці ж Божі, спів спадкоємці Христа. Тобто апостол Павло, наче нам пояснює, що коли хтось. Народився в чужій родині, то як би він добре себе не поводив для іншого батька, іншої матері, він завжди буде чужою дитиною. А саме поняття усиновлення означає, що той, хто вчора був чужим сином, стає моїм. Те усиновлення в устах апостола Павла набирає. Певного глибокого значення набуття певних прав. Раз ми стали усиновлені Богом, ми отримали спадкоємство. Ми стали співспадкоємцями Христа. Ми вже більше не є чужими для Бога, для Бога Отця, ми стаємо причасниками синівства. Його єдинородного Сина, Ісуса Христа, який є сином побожественній природі. Отож найбільшим спадком, яким ми наділені внаслідок такого урочистого усиновлення, це є Дух Святий. Той спадок. Який від Отця нам передає єдинородний син Його Ісус Христос, є дар Святого Духа? апостол Павло називає цей дух духом усиновлення, який кличе з нашого нутра до Бога, авва, Отче. Таким чином, ми вже не є чужинці, ми вже не є для Бога чужими дітьми. Ми усиновлені. Сини і доньки нашого Небесного Отця. Цим апостол Павло каже, що міняються всі стосунки між Богом і людиною. Бог для нас уже не є якоюсь зовнішньою чужою дійсністю, яка є обмежуючою для мене, яка щось у мене хоче забрати, до чогось мене хоче примусити. Бог для мене уже не є чужим. Навпаки, Бог Отець начебто захищає, бере мою сторону, бо я стою його дитиною. Бог-отець є той, який для мене уже є джерелом моєї власної свободи, моєї власної надії. Його вічне життя, вічне щастя. Стає моїм і Твоїм спадком, який ми отримуємо не за наші заслуги, але отримуємо так, як діти отримують спадок від своїх батьків. Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сини єдинородний Ісусе Христе і Святий Душе, Поможи нам відкрити в нас. Цей дар божественного усиновлення, який ми носимо, як каже апостол Павло, у глиняних посудинах. Часом ми відчуваємо більше досвід, що є ми, люди, крихкими, глиняними посудинами і бачимо оцю нашу крихкість, але цілком не звертаємо уваги на той великий дар, який в тих посудинах міститься дар Божого. Синівство. Боже, покріпи нас, Твоїх синів і дочок, в цей час випробувань нашого народу і нашої батьківщини Боже, заступайся, рятуй Твоїх синів і дочок, які сьогодні є на фронті і боронять наш народ зі зброєю в руках. Боже, наш народ. Охрещений в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа є Твоїм спадкоємством. Тому ми сьогодні просимо Тебе, спаси Боже людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, поблагослови нашу багатостраждальну Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословенні Господні на вас, того благодаттю і чоловікулюб'ям завжди, нині і повсякчас. І на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його!